На сцені ванна, прикрита прозорою занавіскою. Пральна машинка. Це ванна кімната. У ванні стоїть молода жінка та приймає душ. Так черкаська письменниця Оксана Дуплі зачитує перші рядки своєї п'єси. За неї, каже, отримала спецвідзнаку від Українського радіо номінації «Радіобрії коронованого слова». Свою найпершу п'єсу писала 2 тижні. Називається вона «Де живуть львівські дракони?» І спочатку вона задумувалась як дитяча. Головна героїня там теж Оксана, і я думала, що я буду така їздити по містах, і дітки будуть думати, що це та тьотя, у якої живуть дракони. Але сюжет переробився, в мене все склалось по-іншому в п'єсі, вона стала дорослою. Назву декілька разів змінювала, каже письменниця, а сюжет п'єси на реальних подіях та спогадах з її життя. Тому що дійсно мені батько вигадав казку, але вона... Напевно, фантастична по-своєму, але дракони не є якимись фентезійними, там це не казка. Це молоде подружжя в моїй п'єсі відкриває новий вид тварин, які дуже схожі на міфічних драконів. Але це рептилії, це реальні тварини. Оксана Дуплі розповідає, пише з дитинства на її рахунку 3 романи, але відчула, на конкурс треба відправити саме цей твір. Я зрозуміла, що на сцені можна поставити будь-що, навіть щось таке фантастичне. Тому написала. За умовами конкурсу ми не маємо права оприлюднювати цей твір. І тому вона гаряче написана і одразу відправлена. Розвиватися у літературі надихнула дитяча мрія, каже Оксана Дуплій. Я з дитинства мріяла стати кінорежисером. Але я хотіла не просто знімати на чиєсь замовлення, а свої авторські роботи. Я зрозуміла, що для цього мені треба вдосконалюватись як письменник, як сторітейлер в будь-якому варіанті, і як драматург, і як сценарист. Нині письменниця працює у одній з черкаських бібліотек. Каже, ця робота допомагає їй творити. Це ж спілкування з колегами, я організовую творчі вечори, запрошую письменників, це класно. Ми всі ділимося, обмінюємося враженнями, приходять читачі на ці вечори. Ну, звичайно, надихає, ще й дуже сильно. Потім це вільний доступ до будь-якої літератури, як не крути. Оксана Дуплій каже, участь у конкурсі для неї – це маленька перемога. Нагороди надихнули продовжувати писати. У планах, додає, екранізація п'єс. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.